Зламався на ходу? Відтепер херсонські велосипедисти можуть зітхнути з полегшенням. Адже такі негаразди, як спущене колесо, злетівши ланцюг, нині можна вирішити просто посеред дороги. Вперше в Херсоні відкрили одразу 3 станції безкоштовних вело-СТО. Взагалі по Україні не дуже багато де таке є. Останні роки тільки почало з'являтися. В Харкові там вони ставили, в цьому році поставили в Миколаєві вело-СТО. Я сподіваюся, що нашим велосипедистам це сподобається. Ідею вело-СТО запустили в рамках проєкту «Моя безпечна дорога додому» з метою розвитку велоінфраструктури в місті, розповідає голова благодійного фонду «Майбутнє Херсонщини» Юлія Ситник. Велоінфраструктура в нас дуже на низькому рівні, існує лише тільки одна велодоріжка. Думаю, що ця ініціатива підхопиться іншими і будуть відкриватися інші такі стовпчики, тому що зараз на Україні їх обмаль і приємно, що в нашому місті їх аж 3. Ініціативу підтримали громадські активісти і представники патрульної поліції. Вони зазначають, що справний велосипед – запорука безпеки на дорозі. Це дуже класна ініціатива. Це робить наше місто більш інноваційним. В нас в управлінні достатня кількість працівників, які приїжджають або пересуваються велосипедом по місту. А також в нас функціонує велопатруль, який також буде користуватися. Вело-СТО – це конструкція з металу зі спеціальними утримувачами для велосипеда. СТО оснащено насосом і набором інструментів. Одночасно на ньому може обслуговуватися 3 велосипеди. Така проста конструкція є надзвичайно необхідною в кожному районі міста, зазначають прихильники цього транспортного засобу. Таке дуже важливо, тому що нас згуртовує, ми якось відчуваємо, що є нас багато, що ми можемо якось розвивати інфраструктуру у нашому місті. СТО для велосипедів відкрили у 3 різних точках нашого міста. Перша – біля управління патрульної поліції у Херсонській області, вулиця Синявіна, 128. Друга – на велопарковці кав'ярні «Пелотон», вулиця Небесної, Сотні, 3. І третя – станція технічного огляду біля супермаркету АТБ на вулиці Суворова. Ми обрали досить безпечні місця для цього, щоб якось йти на попередження щодо вандалізму, да, який все ж таки є в Херсоні. І в цих місцях встановлені відеоспостереження. Це такі місця скупчення велосипедистів і саме це місця патрулювання велопатруля нашого поліцейського. Тому от саме так були обрані ці місця установки і поряд з пелотоном і поряд з парусом, там є велосипедні парковки, тому вони так органічно вписуються. Відкриття вело-СТО херсонські велосипедисти вирішили відмітити піжамним паті. Тож на захід приїхали по-домашньому. Яна Самко, Ірина Мізінцева, Максим Проткун, телеканал «Херсон Плюс».